На календарі 5 липня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 3 хвилини, захід о 20 годині 49 хвилин. Тривалість дня 15 годин 46 хвилин. Місяць у рибах, йде 20-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Зінаїда, Юлія, Зенон. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі кажуть, у липні хоч роздінься, а в грудні тепло одінься. Чого липень і серпень не доварить, того і вересень не досмажить. За народними прикметами, коли високо в небі б'ються ластівки, буде ясна погода. А зараз якою буде погода 5 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Вітер північний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 42%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 21-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 26-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 36,5 градусів тепла була зафіксована у 1970 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1977 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 5 липня? Овни. Вдалий в усіх відношеннях день. Зірки обіцяють сприятливу ситуацію для фінансового зльоту. Сьогодні можна підвести риску під старими планами, справами або контактами. Вірогідна подія або новина, яка благотворно вплине на ваші справи. Тельці. Ймовірні ускладнення, які можуть виникнути через невірну оцінку ситуації, необачні обіцянки чи перевантаженість в роботі. Вечір проведіть у гостях. Ймовірна цікава, гарна зустріч. Близнюки. Спілкування з новими партнерами не вдали, зате старі друзі або рідня можуть дати цінну пораду. Вірогідна подія або новина, яка серйозно вплине на ваші справи або стан здоров'я. Раки. Ви можете відчувати емоційну скутість і зниження настрою, можливе непорозуміння з друзями, пов'язане з матеріальними питаннями. Можуть збутися самі неприємні перечуття. Будьте обережні в словах та вчинках. Леви, критичний день, різні справи і проблеми оточать вас з усіх боків, змусять проявити максимальну активність і працездатність. Замість відпочинку цілий день доведеться займатися обтяжливими обов'язками. Зате ввечері з'явиться можливість приємно провести час серед друзів чи в сімейному колі. Діви, спілкування з новими партнерами не вдали, зате старі друзі або рідня можуть дати цінну пораду. Ймовірна подія або новина, яка благотворно вплине на ваші справи. Терези. Сьогодні найкраще зайнятися особистими справами і зміцненням здоров'я. Сприятливі великі зміни побуту, ремонт, покупка меблів. Самотніх терезів чекають багатообіцяючі зустрічі. Скорпіони. День сприятливий для інтуїтивної роботи, яка підкріплюється вірними діями та тверезим розрахунком. Ваші життєві сили зростуть, вам буде легко оцінити стан речей, але надмірне самовдоволення може ускладнити відносини з оточуючими. Стрільці. День несе небезпеку для здоров'я, вірогідні аварія, серцевий напад або травма. Не намагайтеся досягти серйозного прориву в справах. Обставини не будуть сприяти успіху. Козероги. Вірогідна подія або новина, яка благотворно вплине на ваші справи. Не виключено, що нові перспективні плани змінять стиль і рівень вашої роботи, або ви отримаєте пропозицію про участь у суспільному проєкті, що обіцяє непогані грошові доходи. Водолії. День відзначений гармонією та спокоєм. Ймовірно, сьогодні ви відчуєте врівноваженість думок та почуттів. У спокійній обстановці вам вдасться впоратися з багатьма поточними справами. Риби. Суперечливий двоїстий день. Ваш настрій буде змінним – від невиправданого оптимізму до чорної меланхолії, від благодушності і поступливості до впертості і дратівливості. Будьте обережні в словах і вчинках. Можливо, непорозуміння і конфлікти з близькими. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!